Дорогі друзі, херсонці, в деяких пабліках розганяється інформація відносно того, що завтра на площі Свободи будуть роздавати гуманітарну допомогу. Будь ласка, я вже попереджав, завтра в центрі міста будуть відбуватися заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Дякую вам, тримаємося, слава Україні!